Доброго дня, шановні колеги. Так, попереднє відео, там я говорив про оплату і віддих і так далі. Знову питання, відповідаю. Мені тут підказали старші колеги по профсоюзному руху, що я наші відносини з начальством нашого депо приймаю як взагалі, як стандарт, скажімо так. І вирішив, що, от, наприклад, да, депо Полтава в них так же. Але ж я забув, що там є класний профсоюз, скажімо так. Пояснюю. Наказ про плечі обслуговування підписується щороку восени начальником дороги. В цьому наказі прописується, які плечі обслуговування обслуговує те чи інше депо, які умови в цьому всьому, там, які станції з відпочинком, які без відпочинку, які по обороту і так далі. Так от, знову ж до того питання, в якому ви профсоюзі, хлопці? У нас в цьому наказі, він приноситься до нас в профком, і ми прописуємо, що такі-то плечі обслуговування ми обслуговуємо без відпочинку. І потім, коли диспетчер говорить, лягай на віддих. Спасіба, до свідання, ми цього не погоджували. Є плечі там, що ми погоджуємо без відпочинку, але прописуємо, знову ж таки, в разі закриття там і так далі, можливий відпочинок з погодження локомотивної бригади. Друге питання. В цьому ж наказі прописується час відправлення з вузла, наприклад, якщо ми прописали там, якщо ми більше 5 годин знаходимося на узлі, ми маємо право, бригади локомотивні, замовити зміну, тому що вже зрозуміло, що ми нікуди не доїдемо, будучи 5 часов на роботі. І потім родився цей такий званий наказ про те, що там, якщо 2,5 потрібно брати наказ у диспетчера, якщо більше 3, то відправлення взагалі забороняється і так далі. Ну, як вам всім відомо, цей наказ ніхто не виконує. Так от, тут теж Саша Шендрик, да? Полтава. Хлопці, в якому ви профсоюзі? Ви розумієте, що те, що я вам говорю, це так відбувається в нас. І наші хлопці, наші машиністи, помічники знають наші умови праці, які закладає профспілка. Що ми маємо право на те, на те, на те, на те. Знову ж повернусь до теми преміювання. Є положення про заробітну плату нове. В 17-му году прийняте після першої нашої акції роботи по інструкції. Там чітко прописаний розділ 10. Там все про премію. Зараз от Сергій Іванович і Олександр Іванович Кретенко повернулися з комісії про преміювання робітників. І на цій комісії вирішується, кого позбавити премії, кого не позбавити і яка премія взагалі буде по депо. Така ситуація. Отак воно робиться. У вас в депо, чому до сих пор це не тільки у вас, в інших депо, чому досі не діє ця комісія? Завдяки цій комісії, там наскільки прописані, скажімо так, класні умови, вас взагалі невозможно лишити премії. А ви питаєте такі питання, задаєте, скажімо так. Як я вам не відповім, ви розумієте, що... Тобто, почекай, Максиме, вони можуть дізнатися, чи вони мають право на відпочинок, да, там, по цих плечах чи ні. Іменно по цьому приказу, що ти тільки що розказував. Наказ про плечі обслуговування на такий-то рік, він там пишеться 418 або якийсь там N за підписом. З цим наказом мають право ознайомитися кожен працівник, або профспілка має право. Да. І там уже буде показано, там, на яких плечах там відпочинок, чи без відпочинку. І це все вказано, да, так? І ці всі накази, вони мають бути у начальника підрозділу, так же я розумію? Начальника підрозділу, норміровщиків, профспілки, профспілка в профспілки
начальник підрозділу, ну, повинен обов'язково погоджувати це все з профспілкою. Тобто люди, працівники мають право дізнатися, ознайомитися з цим так. наказом і вже будуть так, розуміти. Так, все прописано, так. З відпочинком, без відпочинку. Ну, да. Скільки годин закладено в нього туди чи туди, і після яких годин він має право замовити зміну взагалі, або вимагати відпочинок, або відмовитися від відпочинку. Там все прописано. Я ще раз повторюю, що в нашому депо, завдяки вільній профспілці ВПМДК, це все там прописано, всі умови зроблені для локомотивних бригад. І локомотивна бригада кожна знає свої права. І в нас не проходить таке, що там «та даїть, я тобі сказав». Оце дія профспілки, я вам ще раз нагадую. Якщо ви сказали, я не хочу, але вам через 5 хвилин перетелефонували і сказали, ти должен, і ви нагинаєте голову, їдете. Це ваша профспілка, розумієте, да? Оце дія вашої профспілки. Я думаю, ви всі прекрасно чули, ті, хто пересікається з кременчужанами, да, з бригадами, що нас диспетчер особо, як кажуть, не нагнеш. Тому що всі знають свої права. В цьому сила профспілки. А якщо, ну ви задаєте питання, я вам відповім. От ви зараз узнали, що у вас є такі умови, все. Але ви навіть не зможете їх примінити, тому що у вас профспілка просто не захищає. Ну, якщо ви не в вільняках. А так, думайте, як завжди. У мене відповідь одна. Думайте, в які ви профспілки. Вступайте в вільні профспілки, і тоді оці всі прикази режимні, 40 це, про плечі обслуговування, про преміювання, вони будуть на вас якось сказуватися, скажімо так. І ви реально відчуєте, що таке профспілка. А якщо профспілка де-факто є, а де-юре її немає, тому що ви беззахисні, і вас ложать спати, де їм захотілося, вам, як ви пишете, ви ще їдете туди, вам вже говорять, що вам спину вже вислали. Ви розумієте, це не умови, і ви просто раб, це не працівник. В Кременчуці, якщо б машиністу сказали, чувак, тебе там вже їдуть міняти, то почули б в ответ пару класних фраз і сказали б, я доїду сам, або я їду пасажиром. І все, вопросів більше не задавали б ніхто. Так що ще раз говорю, думайте, в якій ви профспілці. Дякую.